Ще минув один рік нашої з вами каденції та моєї роботи на посаді міського голови. Найбільше увагу в цьому році, звичайно, ми приділяли підтримці Збройних сил України, облаштуванню укриттів в закладах освіти, забезпеченню обладнанням та технікою відповідними ресурсами військовослужбовців. Так, зокрема, з бюджету міста було виділено на підтримку Збройних сил та Сил оборони 32 мільйони 600 тисяч гривень. З благодійного рахунку міської ради витрачено 602 тисячі гривень. На підтримку, на програму підтримки Збройних сил України виділено 6 мільйонів гривень, на які закуплено 30 дронів. Підприємцями, установами, організаціями та працівниками міської ради зібрано 4,5 мільйони гривень, які витрачені на придбання транспортних засобів, дронів та іншого обладнання. Всього за рахунок цієї статті закуплено 47 автомобілів та 11 дронів. Це все неможливо було без раціонального розподілу бюджетних коштів, що є основним завданням органу місцевого самоврядування. Тому ефективне використання бюджетних коштів було ключовим завданням у моїй діяльності, на роботі та ради загалом. Зараз ми ще не маємо повної фінансової картинки за рік, але вже можемо оперувати на сьогоднішній день поки що позитивними показниками. З початку військової агресії північного сусіда, з лютого 2022 року, виконання бюджету громади проходить в дуже складних умовах. В момент введення в країні воєнного стану урядом було прийнято ряд законодавчих актів, які значно полегшили податкове навантаження для малого та середнього бізнесу. Звичайно, це негативно частково впливає на доходну частину міської ради. Проте, незважаючи на всі негаразди, загальний фонд бюджету громади за 9 місяців 2023 року виконано на 106,3%. В порівнянні з минулим роком обсяги зросли на 104 мільйони гривень. Середньомісячні надходження за 9 місяців 2023 року становили 48,5 мільйонів гривень або на 11 мільйонів гривень більше, ніж минулого року. Темп просто склав 31% щомісячно. Крім спрямування коштів на виконання цільових програм з відсічі збройної агресії, забезпечення недоторканності державного кордону та захисту держави, реалізації заходів територіальної оборони та захисту безпеки населення, бюджетом громади передбачені та виділені кошти в сумі 3 мільйони гривень на відновлення територіальних громад України, які найбільше постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, а саме після підриву Каховської ГЕС. На поховання та надання одноразової допомоги членам сімей загиблих та померлих захисників і захисниць України, на встановлення надмогильних споруд на 2023 рік передбачені кошти в сумі 3,5 мільйони гривень. В бюджеті громади передбачені кошти на фінансування у 2023 році і приведення в стан готовності за призначенням наявних захисних споруд та збільшення їх кількості в сумі 23 мільйона 200 тисяч гривень. Нами дотримано соціальну орієнтованість бюджету громади на 2023 рік. А збільшення надходжень дозволило забезпечити в повному обсязі фінансування усіх захищених статей, часом навіть збільшити. Зокрема, соціальні виплати зросли на 20 мільйонів 100 тисяч гривень, витрати на придбання медикаментів та продуктів харчування зросли на 4 мільйони 200 тисяч гривень. За участі депутатського корпусу для вирішення проблем бюджетної сфери, поліпшення матеріально-технічної бази бюджетних установ, а також проведення капітальних видатків для закладів міста з бюджету заплановано бюджетних призначень в сумі 264 мільйона гривень. За рахунок залишку субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій у 2023 році спрямовано 6 мільйонів 200 тисяч гривень на нове будівництво комплексної автоматизованої системи відеоспостереження та аналітики в місті. На 1 мільйон 900 тисяч гривень проведено капітальний ремонт щодо заміни віконних блоків та дверей в житлових будинках нашого міста. У 2023 році з бюджету громади заплановано на утримання, розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету 84 мільйони гривень. Капітальні видатки на ремонти доріг склали 74 мільйони, поточне утримання 9 мільйонів 700 тисяч гривень. На підтримку комунальних підприємств міста заплановано 48 мільйонів гривень. Для КП «Сміла Комунтеплоенерго» в сумі 4,5 мільйона гривень на реконструкцію котелей номер 12, номер 18, на придбання генераторів, будівництво нових котелей, на закупівлю матеріалів, обладнання і предметів довгострокового використання, для проведення ремонтних робіт котельні номер 25. По програмі поповнення статутного капіталу СКП «Комунальник» в сумі 1 мільйон гривень. По програмі поповнення статутного капіталу КП «Водгео» на 2023-2024 роки в сумі 3,3 мільйона гривень. На придбання основних засобів, обладнання, матеріалів для забезпечення сталого функціонування комунального підприємства.
Проєкт на будівництво модульних котелень поки що не реалізований, але ми сподіваємося, що все ж таки в цьому році за рахунок співфінансування і за рахунок державної субвенції ми в 2024 році зможемо реалізувати і даний проєкт по будівництву двох модульних котелень замість 25-ї, яка морально застаріла. Ефективно продовжує свою роботу відділ фінансового контролю та аудиту, який за звітний період роботи здійснив перевірку 5764 закупівлі товарів, робіт і послуг на загальну суму 501 мільйон гривень. З них погоджено 5633 закупівлі на загальну суму 453 мільйона гривень. 198 закупівель шляхом проведення відкритих торгів. 13 спрощених закупівель, 25 закупівель з використанням електронного каталогу «Прозоро Маркет». А також укладалися прямі договори більше 5 тисяч. Під час проходження закупівель направлено 534 зауваження, не погоджено 131 закупівлю. За звітний період підприємствам, установам, організаціям комунальної форми власності, розпорядникам бюджетних коштів в результаті проведення спрощених закупівель та процедур закупівлі відкритих торгів в системі «Прозоро» економія коштів складає більше ніж 6 мільйонів 700 тисяч гривень. За результатами наданих зауважень відділом фінансового контролю та аудиту до надісланих на погодження закупівель економія коштів складає більше 2 мільйонів гривень. Крім того, проведено 8 планових аудитів фінансово-господарської діяльності та 3 позапланові перевірки окремих питань фінансово-господарської діяльності комунальних некомерційних підприємств. В результаті проведення контрольних заходів встановлено порушень та надано рекомендації щодо попереджень в процесі проведення аудиту та усунуто недоліків на загальну суму 11 мільйонів 147 тисяч гривень. Такою ж ефективною роботою залишається робота юридичного відділу, яким проводиться позовна робота по стягненню плати за ефективне користування комунальними землями, що дасть змогу додатково стягнути до бюджету громади в цьому році більше 1 мільйона гривень. Відсуджено в комунальну власність та повернуто у користування громади для подальшого розподілу потребуючим житла згідно черги 5 квартир та 1 будинок. На розгляді в суді ще залишається 3 справи по 3 квартирам. Також у 2023 році юридичний відділ надав всебічну допомогу щодо підготовки до реалізації проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів за підтримки програми розвитку ООН». Щодо роботи підприємств житлово-комунального господарства. В ході підготовки до опалювального сезону 2023-2024 років підприємством «Сміла Комунтеплоенерго» виконані заходи з технічного переоснащення системи газопостачання та заміни котлового обладнання котельні номер 16 на 3 сучасні та енергоефективні котли з віддаленим керуванням, тобто диспетчеризацію. В ході переоснащення демонтовано застаріле котлове обладнання 93-94 років виробництва. Виконане технічне переобладнання наявного твердопаливного котла на котельні номер 15 по вулиці Кармелюка шляхом встановлення автоматизованого пелетного пальника, що дає змогу використовувати альтернативні види палива, зокрема пелету та заміщення споживання природного газу. Відповідно, на об'єктах, де виконував зазначене переоснащення, підприємство скоротило споживання природного газу на 46% та 5% споживання електроенергії за опалювальний період. Також у відповідний період підприємство здійснює заміну радянського мережевого насосу на котельні номер 7 на сучасний наземний насос, що дозволяє економити 12% електроенергії. Реконструйовано котельню номер 12, встановлено твердоплавленого котла, що дає змогу варіювати виробництво теплової енергії з використанням природного газу та альтернативних видів палива, за рахунок чого підвищується ефективність котельні та енергонезалежність закладу охорони здоров'я, а саме Смілянська міська лікарня. Проведено реконструкцію газової котельні номер 18 із зміною газових котлів та дооснащення твердопаливними котлами. Замість застарілих радянських котлів марки Ністо 5 в кількості 4 штуки встановлено енергоефективні жаротрубні котли марки Вісман в кількості 2 одиниць та твердопаливні котли марки Мартен в кількості 2 одиниць. Таким чином, дана котельня має змогу виробляти теплову енергію з декількох видів палива, стала диспетчеризованою, що знизило собівартість постачання теплової енергії. Комунальним підприємством «ОДГЕО» з метою попередження аварійних ситуацій проведена заміна та ремонт мереж на найбільш проблемних ділянках. Водопровідних мереж за цей період замінено протяжністю 2115 метрів погонних, каналізаційних мереж 131 метр погонних. Встановлено та замінено 221 комплект водопровідно-каналізаційних люків, замінено 11 комплектів пожежних гідрантів. Підприємство продовжує модернізацію насосних станцій. З метою економії енергоспоживання придбано та видано в експлуатацію сучасний насосний агрегат насосні станції номер 10. Все місто було забезпечено цілодобовою подачею води ще з минулого року, але проблема залишалася в мікрорайоні Гора. Тож цьогоріч КП «ОДГЕО» було змонтовано та видано в експлуатацію підвищувальну насосну станцію для забезпечення цілодобової подачі питної води споживачами цього мікрорайону.
З цього року цілодобове водопостачання здійснюється повністю по всьому місту. Щоб збільшити об'єми води видобутку, зокрема в літній період, на першому підйомі проведено роботи з технічного обслуговування артезіанських свердловин номер 19 та номер 32. Змонтовано та підготовлено до введення в експлуатацію одержані від благодійних та гуманітарних організацій 9 генераторів електричної енергії різної потужності на ВНС 3, 4, 5, КНС 2, 11, 13. Планується ще забезпечити генераторами також насосні станції ВНС 2 та КНС 10. Генератори, зокрема, є. Кошти міської ради передбачені на встановлення даних генераторів, що забезпечить енергонезалежність нашого підприємства при можливих блекаутах. Відповідно до закону України про комерційний облік, КП «Водгео» розпочато та продовжується робота встановлення загальнобудинкових приладів обліку централізованого водопостачання. Удосконалено і роботу лабораторії даного підприємства. Виконано гідродинамічне оснащення КНС 11 та 13. Працівниками КП «Водгео» продовжується вестись претензійна робота. Так, зокрема, відділом безпеки виявлено 79 фактів порушення. Внаслідок цієї діяльності на рахунок підприємства сплачено більше ніж 550 тисяч гривень. Для покращення якості обслуговування населення відкрито ще два абонентські відділи КП «Водгео», зокрема, в центрі міста та в мікрорайоні Шевченко. Спільна робота працівників КП «Водгео», управлінь відділів виконавчого комітету, радників міського голови щодо підписання угоди про співпрацю між Смілянською міською радою та програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. На сьогодні така угода вже підписана. Відповідно до умов угоди, Смілянська міська рада має виконати проект по заміні мереж водопостачання в одному з мікрорайонів міста, закупити насосні станції для водоканалу, провести ремонтні роботи приміщення водонасосної станції та благоустрій території. Загальна вартість цього проекту складає близько 18 мільйонів гривень, з яких 14 мільйонів 700 тисяч гривень громада отримає в якості гранту безповоротної фінансової допомоги від програми розвитку ООН. Основні роботи за цим проектом будуть проводитися вже в 2024 році. Щодо благоустрою міста, станом на сьогоднішній день проведено заходи з усунення аварійної ямковості працівниками СКП «Комунальник» в межах даних заходів відновлено близько 11 тисяч метрів квадратних пошкодженого асфальтобетонного покриття. У 2023 році проведено капітальні ремонти по вулицях Богдана Хмельницького, вулиці Незалежності, вулиці Орлова, вулиці Героїв Небесної Сотні, вулиці Захисників України, вулиці Петра Сагайдачного та проїзду між Петром Сагайдачним та вулицею Богдана Хмельницького. Після планових об'їздів міста складено потреби у заміні дорожніх знаків та поновлені дорожньої розмітки. В рамках даної заходів було встановлено 66 дорожніх знаків та нанесено 1600 метрів квадратних дорожньої розмітки. Проведено заміну 334 ліхтарів зовнішнього освітлення та заміну 3320 метрів нового кабелю СІП. Проведено конкурс пасажирських перевезень в місті Сміла, за результатами якого визначено переможців та укладено відповідні договори. Враховуючи численні звернення мешканців, з 26 грудня цього року буде відновлено рух автобусних маршрутів номер 5 та номер 41. Щодо економіки нашого міста, за звітній період були розроблені та затверджені важливі документи стратегічного планування, зокрема стратегія економічного розвитку до 2027 року, а також план реалізації до 2024 року вже двох затверджених стратегій, відповідно до яких здійснюється реалізація проєктів та фінансування програм. З метою підтримки суб'єктів підприємницької діяльності в місті проведено ярмарок крафтових виробників, а також розпочати реалізацію проєкту «Підвищена стійкість малого та середнього підприємництва Тясминських громад Черкащини», завершенням якого є грантовий інвестиційний форум, на якому і відбулася презентація проєктів представниками бізнесу восьми громад Черкаського району. Я щиро дякую працівникам управління економічного розвитку за проведену значну роботу в цьому напрямку. З початку року були подані проєкти до відповідних міністерств та фондів, так, зокрема, на участь у конкурсі проєктів в рамках програми «З відновлення України» подано 4 проєкти з реконструкції об'єктів, 2 газових котелень, котельні номер 3, системи водопровідних мереж, ВНС номер 4, підйому по вулиці Мазура, 24, будівлі та прилеглої території КНП «Смілянська міська лікарня» по вулиці Героїв Холодноярців. На участь у конкурсі проєктів за рахунок субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетом подано 6 проєктів ще. 4 проєкти реконструкції газових котелень номер 3, 6, 12 та 18, 2 проєкти будівництва блочно-модульних газових котелень, всі проєкти внесені до електронної системи управління відбудовою ДРІМ, а також подані до Черкаської ОВА для фінансування за рахунок коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Крім цього, подані 3 проекти придбання спецтехніки для СКП «Комунальник», СКП «Водгео» та КНП «Смілянська міська лікарня».
Також триває робота над проєктом реконструкція системи водопровідних мереж у рамках проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», які фінансуються урядом Німеччини і реалізуються німецькою федеральною компанією та впроваджуються програмою розвитку ПРООН в Україні. Розроблений робочий проєкт інвестиційного паспорту Смілянської громади. Протягом звітного періоду завершено приватизацію трьох об'єктів, а саме нежитлові приміщення першого та другого поверху по вулиці Соборній 89А, /1 на загальну суму 1 100 000 гривень без ПДВ, єдиний майновий комплекс, готельний комплекс «Сміла» на загальну суму 5 070 000 гривень також без ПДВ, громадська будівля «Ізо-студія» Помазура 16 950 000 гривень без ПДВ. Загальна сума коштів від продажу комунального майна станом на сьогодні складає 7 126 000 гривень без ПДВ. Що стосується сфери містобудування, архітектури та земельних відносин, хочу зазначити наступне. У галузі земельних відносин головним завданням є ефективне раціональне використання земель, що є основним бюджетоутворюючим фактором. Територія нашого міста складає 3973 гектари, частина з яких – це землі, які не оподатковуються, зокрема вулиці, площі, парки, сквери, кладовища та інші об'єкти. Орієнтовно це понад 1000 гектарів. Решта – це землі повинні приносити прибуток. На сьогоднішній день у нас сформовано близько 10 тисяч земельних ділянок різних категорій загальною площею 1700 гектарів. Тобто на понад 1200 гектарів ще не проінвентаризовані та не надані в користування. Хоча частина з них, ми всі прекрасно знаємо, фактично використовується без правовстановлюючих документів. Незважаючи на законодавчі обмеження у сфері земельних відносин, пов'язаних із введенням воєнного стану, робота управління в цьому напрямку не зупинялася і була направлена на максимальне залучення землекористувачів до оформлення документів на землю та сплати користування земельними ділянками. Так, за звітний період було розглянуто 472 звернення, з яких прийнято 490 рішень в цій сфері. За результатами прийнятих рішень надано в оренду та укладено 135 нових договорів оренди землі на загальну суму 2 242 000 гривень, що в 2,4 рази більше, ніж за попередній період. Крім того, укладено 85 додаткових угод щоб до поновлення та внесення змін до договорів оренди, що дало додаткові надходження до бюджету, передано безоплатну власність громадянам 63 присадибні ділянки. Постійне користування юридичним особам надано 21 ділянку загальною площею 17,6 гектара. Організовано та проведено 18 земельних аукціонів, за результатами яких укладено 15 договорів оренди землі на загальну суму 42,5 гектара, що дало змогу залучити додаткових надходжень до бюджету в сумі 1 204 000 гривень. Це майже втричі більше, ніж минулоріч. Загалом за звітний період надійшло коштів від сплати за землю 29 мільйонів 513 тисяч гривень, з яких у вигляді земельного податку 13 мільйонів гривень, у вигляді орендної плати 16 мільйонів 39 тисяч гривень, що на 10,7% більше, ніж за попередній період. Нарешті, хоч і не остаточно, але вирішена мораторійна проблема поховань у нашому місті. З метою розширення кладовища Загребля проведено роботу по викупу 4 земельних ділянок приватної власності для суспільних потреб, з яких 3 земельні ділянки площею 8,5 гектарів вже є комунальною власністю Смілянської територіальної громади. По четвертій готуються матеріали примусового відчуження. Продовжується робота з інвентаризації земель міста по наданню сформованих земельних ділянок постійне користування власниками багатоквартирних житлових будинків та підоб'єкти комунальної власності. Зокрема, надано постійне користування 9 ділянок ОСББ та 4 ділянки під закладами освіти нашого міста. Спеціалістами відділу земельних відносин здійснюється співпраця з юридичним відділом виконавчого комітету щодо примусового залучення землекористувачів до оформлення правовстановлюючих документів на землю та відповідно сплати за користування нею. Зокрема, у поточному році юрвідділу направлено матеріали по 5 суб'єктам господарювання для ініціювання звернення до суду. Відповідно, по деяким матеріалам вже суд відбувся. Я наголошував про юрвідділ, що вже більше 1 мільйона гривень стягнуто до міського бюджету. Також перші результати дає запровадження геоінформаційної системи. Аналіз даних державних реєстрів вже дозволив виявити ділянки з невідповідним цільовим призначенням, з неприсвоєними кадастровими номерами та ділянки з нереєстрованим речовим правом щодо них. Але кількість земель, неоформлених документально, дає розуміння про досить значний обсяг роботи у сфері земельних відносин. У сфері будівництва, незважаючи на реалії війни, в Україні громада намагається повноцінно жити і функціонувати, про що свідчить 469 звернень громадян стосовно будівництва, розміщення тимчасових споруд, зовнішньої реклами та іншого. Як результат, надано 413 документів у сфері містобудування, в тому числі 97 документів через єдину державну електронну систему у сфері будівництва.
Продовжується робота щодо розбудови та наповнення місцевого порталу містобудівного кадастру. В рамках даної роботи з метою створення єдиного адресного реєстру працівниками управління архітектури проведено підготовку обмінних файлів по об'єктам вулично-дорожньої мережі, по іменованим об'єктам, нумерації будівель і споруд, створено базу даних земельних ділянок та сервіс для її використання, використано оцифрування планшетів з топографо-геодезичним зніманням та виконується робота з їх обробки. Проведено моніторинг забезпечення доступності маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури, за результатами якого визначено заходи для покращення стану доступності в місті. Відповідно до реалізації програми національної стратегії створення безбар'єрного простору на період до 2030 року. Також одним із досягнень є, що ми ввійшли в 100 громад по Україні, що пройшли пілотний проєкт, який запровадило Міністерство розвитку громад в рамках створення єдиного державного реєстру адрес будівель та споруд. Наразі ми пройшли реєстрацію та розпочали роботу у пілотному проєкті під назвою «Національна інфраструктура геопросторових даних». Хочу відзначити всіх працівників управління архітектури за бажання вчитися та володіти інформацією за професіоналізм про останні тренди у сфері містобудування. Про це свідчать розроблені проєктні пропозиції, візуалізації громадських просторів, постійна участь у вебінарах, семінарах, нарадах, зустрічах від місцевого та державного рівня. Завдяки участі в таких заходах отримано можливість розповісти про нашу громаду, поділитися своїм досвідом, отримати нові знання та зв'язки, що є дуже цінним. Щодо медицини нашого міста, в сучасних умовах здоров'я кожного громадянина – це ключовий аспект національної безпеки. Сьогодні в місті продовжується діяльність, спрямована на збереження, зміцнення здоров'я населення. Три заклади охорони здоров'я працюють над цим. На фінансування некомунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» було виділено з міського бюджету майже 6 мільйонів гривень. В минулому році для порівняння майже 5. Ці кошти витрачені не лише на придбання медикаментів та відшкодування вартості пільгових ліків, а протягом значно зросли за рахунок цих коштів капітальні видатки. Протягом року було придбано 2 генератори для закладу, також проведено капітальний ремонт даху трьохповерхової будівлі, заміну вікон та дверей з заходами енергозбереження амбулаторії номер 1 та номер 2 на загальну суму 3 мільйона 455 тисяч гривень. На фінансування комунального некомерційного підприємства «Смілянська міська лікарня» з бюджету громади було виділено 34 мільйона 300 тисяч гривень, що на 2,5 мільйона гривень більше, ніж в минулому році. Продовжується цілеспрямована робота щодо розвитку закладу. Так, значно більше коштів виділено на придбання медикаментів на загальну суму 9,8 мільйона гривень проти 1 мільйона 900 тисяч гривень минулорічної суми. На поточні видатки 6 мільйонів 300 тисяч гривень. В порівнянні 2,5 мільйона в минулому році. Крім того, з метою безперебійного забезпечення закладу енергії в умовах воєнного стану було придбано дизель-генераторну установку на загальну суму 1 мільйон 770 тисяч гривень. Також було придбано медичне обладнання на загальну суму майже 2 мільйони гривень. З метою забезпечення необхідних стандартів лікування у закладі закуплено необхідні матеріали та зроблено ремонт у неврологічному відділенні лікарні. Наразі триває капітальний ремонт першого поверху поліклінічного відділення КНП. Виділено кошти на придбання предметів, матеріалів, обладнання, інвентарю для реабілітаційного відділення. Крім того, плануємо провести в 2023-2024 році повністю капітальний ремонт реабілітаційного відділення та закупити необхідний інвентар. З бюджету міста Сміли на фінансування комунально-некомерційного підприємства «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» було виділено 3 мільйони 550 тисяч гривень. Ці кошти було витрачено на поточний ремонт будівлі, оновлено медичний інструментарій, придбано медикаментів та стоматологічних матеріалів на загальну суму 634 тисячі гривень. Крім того, виділено 600 тисяч гривень на проведення капітального ремонту частини приміщення КНП, 300 тисяч гривень на проведення поточного ремонту хірургічного кабінету. Окремим пільговим категоріям населення міста нами було спрямовано на медичну допомогу за рахунок коштів бюджету Смілянської громади 718 тисяч гривень, що в 2,3 рази більше, ніж в минулому році. Поза увагою не залишаються соціально незахищені верстви населення та громадяни, які опинилися в скрутних фінансових обставинах. Ми надалі продовжуємо виплачувати матеріальні допомоги, забезпечувати санаторно-курортними путівками осіб пільгових категорій, проводити реабілітацію осіб з інвалідністю, виплачувати соціальні стипендії студентам, виконувати функції держави щодо виплати пільг та субсидій. Всі необхідні виплати та послуги надаються вчасно та в повному обсязі. Наше місто стало третім в області, яке прихистило найбільшу кількість переселенців. Управлінням праці та соціального захисту населення в Смілянській громаді станом на сьогодні зареєстровано більше 6700 внутрішньопереміщених осіб.
Облаштоване місце компактного проживання для ВПО та створені всі умови їх комфортного проживання в ДНЗ номер 11 «Зірочка». За тісну співпрацю та допомогу ми дякуємо керівництву Черкаської ОВА, Черкаської РВА, осередку Червоного Хреста, всім волонтерським організаціям та благодійним фондам, які не залишилися осторонь допомоги ВПО і надалі допомагають активно внутрішньопереміщеним особам. У співпраці з моїми радниками та виконавчим комітетом протягом року проводилась робота щодо залучення ресурсів у громаду від різних міжнародних організацій шляхом участі у грантовій діяльності. Так, під час роботи було залучено близько 800 тисяч гривень на придбання меблів та побутової техніки для місць тимчасового перебування внутрішньопереміщених осіб в нашому місті. Реагуючи на потреби містян та виклики сьогодення, Центр соціальних служб розширив кількість послуг, направлених на підтримку психоемоційного стану як містян, так і внутрішньопереміщених осіб. Сприяння в отриманні гуманітарної допомоги важливими верствами населення. Зокрема, збільшилась кількість отримувачів послуг більше як на 10 тисяч осіб. З метою залучення додаткових ресурсів нами постійно здійснюється проєктна діяльність. Так, укладено угоду про співпрацю з міжнародною благодійною організацією «Партнерство кожній дитині», яка реалізується за підтримки ЮНІСЕФ, соціальні послуги для дітей в громаді. В рамках цієї співпраці залучено 3 мільйони 180 тисяч гривень на забезпечення гуманітарних потреб вразливих верств населення. Крім того, дуже таких багато мікрогрантів, які залучили наша установа, на загальну суму близько 200 тисяч гривень. На території нашого міста працює Центр соціальної реабілітації «Барвінок», в якому станом на сьогодні повний курс реабілітації пройшли 172 дитини з інвалідністю. Отримано, крім того, допомогу в сумі 308 тисяч гривень від міжнародної організації ЮНІСЕФ. За ці кошти встановлено дитячий інклюзивний лабіринт та придбано обладнання в лікувальний фізкультурний зал. Протягом дії військового стану в Україні служба у справах дітей, яка функціонує при виконавчому комітету, постійно проводить роботу щодо захисту прав дитини. Так, в місті функціонує 4 патронатні сім'ї, в яких виховується 5 дітей. Обстежено близько 70 сімей, в яких вивчалися питання щодо дітей. Така, знаєте, специфічна робота. Я хотів би подякувати працівникам даного відділу, тому що не кожен зможе витримати. Ми на виконавчому комітеті постійно розглядаємо ці справи, дуже емоційно тяжко витримати цю роботу. Повноцінно у нас функціонує центр надання адміністративних послуг. За звітний період адміністраторами даного центру зареєстровано 25 556 заяв від громадян та суб'єктів господарювання. Видано результатів 25 528. Надано послуг більше 43 тисяч, надано консультацій. Перелік адміністративних послуг, які надаються через СНАП, збільшився на 19 адміністративних послуг для ветеранів війни та членів їх сімей та складає на сьогоднішній момент 457 адміністративних послуг. Облаштовано додатково 2 робочих місця адміністраторам ЦНАП для здійснення прийому ветеранів з метою допомоги їм легко та гідно пройти шлях переходу від військової служби та до цивільного життя, отримати послуги та пільги, які заслужено гарантовані їм держави. Запроваджено надання адміністративних послуг з оформлення житлово-комунальних субсидій та пільг, суб'єктом надання яких є Пенсійний фонд України, але все ж таки ми ці послуги залишили і в ЦНАПі. Адміністратори ЦНАП пройшли навчання в обласному управлінні Держгеокадастру та отримали доступ до Державного земельного кадастру. Тому витяги з ДЗК тепер можна отримати безпосередньо в адміністратора ЦНАП під час звернення. Проводиться наповнення актуальними даними реєстру територіальної громади нашого міста. На даний час актуалізовано 49 тисяч осіб, що складає 85% від загальної кількості. Працівниками ЦНАП здійснюється реєстрація пошкодженого майна фізичних осіб у Державному реєстрі майна. Освіта нашого міста. В місті створені умови для стабільного рівного доступу до якісної дошкільної, загально-середньої та позашкільної освіти. Збережено мережу закладів освіти міста протягом поточного року. Усі учні шкіл є учні шкіл, багато їх, є призерами обласних всеукраїнських міжнародних конкурсів і змагань. Так, 45 школярів стали переможцями 16 обласних предметних олімпіад, 2 на всеукраїнському рівні. В обласному етапі конкурсу захисту наукових робіт взяли участь 44 учні, 42 здобули перемогу. Переможці всеукраїнського рівня стали 2 учениці переможницями. 6 перемог здобули учні на обласному етапі мовних міжнародних конкурсів імені Тараса Шевченка та Петра Яцика. 3 учнів стали переможцями всеукраїнського етапу. Учні шкіл та вихованці позашкілля здобули 2333 перемоги, з яких 500
36 призових місць на міському рівні, 462 на обласному, 1038 на всеукраїнському та 249 на міжнародному рівні. 6 випускників шкіл отримали 200 балів з незалежного тестування. Місто Сміла за рейтинговим результатом тестування посідає друге місце у Черкаській області, попереду тільки обласний центр місто Черкас. Разом з учнями участь у різноманітних конкурсах брали і педагогічні працівники, які показали високі результати та посіли призові місця. Так, у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2023» на всеукраїнському етапі переможцем стала Маценко Наталя, школа номер 3 колегіум. Всім проведено виплату відповідних нагород за кошти міського бюджету. Для здійснення фінансово-господарської діяльності закладів освіти на 23-й рік по управлінню освіти, молоді та спорту завершено асигнувань за загальним фондом міського бюджету 297 мільйонів гривень 959 тисяч. Надійшло асигнувань станом на 1.10 – 200 мільйонів гривень у період з 01.11.22 по 01.11.23 року за кошти міського бюджету профінансовано заходи з реалізації різноманітних загальноміських програм. Закуплено альтернативні джерела електропостачання для закладів освіти, спортивне обладнання, човни та інше обладнання. Виготовлені технічні паспорти на заклади. Виконано капітальні ремонти щодо облаштування території шкільних подвір'я, заміни віконних та дверних блоків, м'яких покрівель, шатрового даху, підвальних приміщень для облаштування найпростіших укриттів. Проведено будівництво волейбольно-баскетбольного майданчику на стадіоні «Єдність». Важливу роль у формуванні ментального здоров'я учасників освітнього процесу відіграє комунальний заклад «Смілянський інклюзивний ресурсний центр», який діє на території нашого міста і продовжує свою діяльність. Продовжує свою роботу і культурний фронт, який діє з початку війни для здійснення роботи і збереження та популяризації національної культури, культурної спадщини в місті функціонує 15 закладів. Для забезпечення діяльності їх роботи були профінансовані роботи для придбання товарів, робіт і послуг на загальну суму 1 мільйон 800 тисяч гривень. В закладах культури придбано генератори, замінено вікна, відремонтовано дах. Завдяки підписанню меморандуму з міжнародною організацією ЮНІСЕФ в будинку культури імені Тараса Шевченка облаштовано точку спільно, де щоденно проводяться активності та різноманітні програми для дітей нашого міста. Підписано меморандум з громадською організацією «Українська гуманітарна платформа» щодо участі в всеукраїнському проєкті «Єдиність» з вивчення та досконалення української мови. За ініціативи виконавчого комітету протягом звітного періоду було проведення благодійні акції «Сміливі від смілян», «Здай російську книгу, підтримай ЗСУ». Заходи, благодійні концерти, завдяки яким сміляни зібрали загалом більше 390 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. У цьому році значна увага була приділена збереженню культурної спадщини міста, прийнята відповідна програма на 23-27 роки. Підводячи підсумок нашої роботи за звітний рік, хочу подякувати всім працівникам виконавчого комітету, структурних підрозділів Смілянської міської ради, депутатському корпусу за відповідальне ставлення до своїх обов'язків та дружню командну працю на благо нашого міста. Також велика подяка за збір благодійних коштів працівникам виконавчого комітету. За рахунок їх було придбано більше 40 автомобілів на підтримку Збройних сил України. Велика подяка всім працівникам комунальних підприємств за створення комфортних умов проживання мешканців нашого міста та за їх допомогу Збройним силам України в нелегкий час. Крім того, хочу відзначити комунальні підприємства, які брали участь у ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС на території Херсонської області. Але все одно це не могло бути реалізовано без лагоджено роботи депутатського корпусу, який показав свою велику громадську свідомість, відповідальність, дисциплінованість та вміння спільно вирішувати важливі питання життєдіяльності громади міста. За що я вам щиро вдячний. Вся наша спільна робота направлена на розвиток та процвітання нашого рідного міста, покращення добробуту громадян, створення комфортних умов проживання та приведення їх до сучасних європейських стандартів. Громада довірила нам виконання цієї почесної та відповідальної роботи. Я впевнений, що спільно ми виправдаємо нашу довіру до досягнення високих результатів. На жаль, збройна агресія Російської Федерації не дала нам змоги реалізувати всі плани по розвитку нашого міста, але ми віримо в ЗСУ і в нашу спільну перемогу. Тому наша основна задача зараз – це знайти баланс у ефективному та раціональному використанні бюджетних коштів, щоб забезпечити життєдіяльність громади на належному рівні та максимально допомогти Збройним силам України для якнайшвидшої перемоги над агресором. Дякую Збройним силам України, слава Україні, разом до перемоги!